Ми знайшли гроші, зробили капітальний ремонт цього апарату, навчили фахівця, шестимісячні курси спеціалізації. Зараз ми маємо там лікаря, який буде проводити там дослідження. Проводити їх буде кожного дня. У кабінеті проводять рентгенологічні дослідження. Раз на рік за допомогою апарату перевіряють стан здоров'я жінок, яким 40 та більше років. Устаткування. Цей апарат називається «Магіс». Він виробляє знімки. 4 знімка в 2 проекціях, які йдуть відразу до нас на монітор, і на моніторі ми ці знімки читаємо. Після отримання висновку жінка йде відповідно до свого лікаря, акушер-гінеколога. Якщо це необхідно, вона йде до мамолога. Рентгенолог, лаборант Валерій Качанов показав, як працює мамограф. Грудь ложиться от сюди. Обов'язково. Виставляється обов'язково рівень під це. И начинаем делать прижатие. Вот эта верхняя часть, это называется прижатие груди, компрессия. Вот грудь сжимается до определенного, вот есть у нас табло, вот оно и с этой стороны, и с этой стороны. Оно прижимается сюда до определенного момента. Вот когда женщина уже готова до снимка, я иду на компьютер и... Начинаю робити снімки. Снімки починаю. Коли зробив перший знімок проходу, автоматично піднімається сама компресія. От, вона піднімається, наприклад. Це один знімок ми зробили. Кожна грудь робиться по 2 знімки. Це обов'язково. Кабінет мамографії працює щодня. На день тут приймає 20-25 жінок. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.